Доброго дня. Радий бачити. Зараз їдемо до Тараса, зустрічається з громадою. Скрізь, починаючи від президента, уряду, сейма, звичайних людей. Чуваєте, що ми справжні народи, які люблять, шанують, поважають, допомагають людям. Ну, це видно, вони до нас відносяться. Я зараз зустрічався з президентом. Він порадив мені, що він відбувався саме в цій клініці. Сказав, що кращої клініки в Латвії не існує. Нам теж є, тому що він там не раз був. І що, да, що це найкраще, що за нашими другими відносинами вони роблять, будуть продовжувати робити для наших клініків. Тому я дуже не міг сьогодні не бути з вами. Під час офіційного візиту до Латвії відгуки про ваше перебування дуже добре. Звичайно, що у нас дуже сильні, дуже мобілізовані, дуже патріотичні воїни. Я дуже щасливий про це. Пане полковнику, підтверджуєте? Так, саме так. Бої хлопці. Добре. І я думаю, що ми тут будемо продовжувати цю співпрацю, значить, психологічної, психіатричної реабілітації, завершуючи на ваші. Сьогодні це та форма нашої ситуації, яка символізує стратегічний характер нашого партнерства. Я хотів просто селфі, як назвав, зробити, якщо це можливо з президентом. Святки теж запрограмовують туди в соціальних мережах. І хочемо вам сказати, що ми просто якби учасники переможці, може, чули. Такий журнал є, це Біва, надрукували, там, де ми показуємо своїм прикладом для таких же хлопців, як і ми, які залишилися без кінців. Там, можливо, хтось не в АТО, не в війні, а десь так, в такому цивільному житті, щоб вони дивилися на хлопців, які там в цьому журналі, і брали з них приклад.